Протягом року наша програма розповідала вам про деякі проекти, які фінансово підтримав Український культурний фонд. Один із найбільш цікавих для нас – «Колискова країна». Автори задумали 25 мультфільмів для дітей і дорослих, в основі яких – українські народні колискові різних регіонів нашої країни. «Колискову про Дніпро» ми вже показували, але не тільки вона робить цей проект рідним для нас. Ідея «Колискової країни» належить художниці Аліні Гайвій. А один із мультиків малювала її сестра, близнючка Каріна. Дівчата родом із Дніпра і хоч зараз живуть у різних містах, у творчості не розлучаються. Як працює магія мультиплікації та колискові, яких регіонів уже можна очікувати, розкаже наш культурний споглядач Фауст. Анімаційний проєкт «Колискова країна» відсвяткував свою першу річницю з дня старту. В цьому альманаху вже є 5 мультфільмів – Київ, Дніпро, Львів, Одеса і Крим. По 3 хвилини кожен. Про те, якої праці ті вартують і що взагалі відбувається за лаштунками художніх студій? Відповіді на ці питання дніпрянам дали самі творці проєкту на його презентації в музеї «Літературне Придніпров'я». Насправді тут ми не змогли все вмістити, тому що там по Одесі дуже багато там матеріалів. По Дніпру теж, якби по Києву, це як частина, але щоб глядач розумів, що ось він аналоговий мультик, ось він плаский, ось він через пару хвилин вже рухається. І нам, як для мені, як художниці, теж в першу чергу було дуже цікаво побачити, як це персонажі рухаються. Почалося все з ідеї. Півтора роки тому Аліна зустрілася із Дмитром Приходько, продюсером майбутнього проєкту. У нього є малий син, аби той засинав, треба щось постійно вигадувати. Власне, це і наштовхнуло Аліну і Дмитра на створення колискових, в першу чергу, для своїх дітей. Віковий ценз у нас 0-3, і потім, як діва каже, після 25, тому що вони теж цікаві і дорослим, але безпосередньо працюють, звісно, на такій аудиторії до 3 років. І моя теж дитина знає всю колискову країну, і під неї засинала, і дивилася. Аліна каже, хотілося зробити унікальний у своїй візуальній і музичній ідентичності проєкт, щоб він був поза часом, без швидкоплинних трендів і який був би актуальним і через 10 років. Мультиків досі ніхто з них не робив, тож довелося швидко вчитися. І разом із тим шукати старовинні народні колискові. Арт-директорка розповідає, десь їх величезна кількість, а бувало, що не знаходили і жодної пісні. Саунд-продюсером виступив Денис Швець. Він підібрав усю команду музикантів для проєкту. Серед них Христина Соловій, Марина Круті-Панчишин, а також гурти Вагомо і Тонка. Зверталися до виконавців, яким цікаво, які б могли там себе розкрити в цьому всьому, і які б могли б якнайяскравіше там представити цю пісню. І звісно, що це такий пошук однодумців, так що інакше. Вони могли цю колискову співати, як вони хочуть. Взагалі аранжування вони робили самі, просто був там таймінг. Відкриває цю диву країну серія про Київ. Малювала її, власне, Аліна Гайва. Не випадково головні героїні мультфільму – дівчата-близнючки. Їх художниця змалювала з себе та сестри. Каже, це набагато цікавіше виглядає, ніж якісь випадкові узагальнені діти. І в цьому є глибина. Також мисткиня дозволила собі невеличкий стильовий омаж. Апелювала його до робіт Марії Приймаченко, яка сестрам приходиться двоюрідною прабабусею. І, звісно, мультфільм сповнений впізнаваними локаціями Києва. Як пояснює Аліна, це була важлива місія. Кожна серія має якнайширше показувати свій регіон, давати певний асоціативний ряд, а не бути просто гарною картинкою. Київ мені хотілося зобразити яскравим, і все ж таки це як столиця, він має бути, навіть як там Діма говорить, такою вішенкою на торті, знаєш, якби на торті такому багатошаровому, знаєш, з кремом. Ну от воно якось так і вийшло, знаєш, у мене, що він досить яскравий, дуже такий колоритний. Oh.
Окрім Києва, Аліна зробила й цей про Львів у якості експерименту. Якщо перший дуже кольоровий, у другому їй хотілося відійти від усіх першочергових асоціацій, якось вирізнити це місто. Тому стилістично пішла в монохром плюс один колір. Ну і звісно, населяють його леви та котики. Я спеціально не хотіла робити там в сепі або візуально, щоб ми бачили цю середньовічну забудову, щоб ми навіть, можливо, і не впізнали, що це Львів. Але була така все одно натхнення від там бруківочки, від цих фасадів декоративних. Трохи якби змінити, показати інше бачення. Для роботи над іншою серією Аліна покликала свою сестру Каріну. Саме вона, на думку арт-директорки, могла якнайкраще передати настрій і контекст Дніпра. Каріна згадує, це були супер умови для художниці, бо не було жодних обмежень у виконанні. Для неї Дніпро – це в першу чергу катеринославська архітектура, її цегляний стиль, тому надихалася самим містом. Проте, крім історичних, вона зобразила й інші, не менш впізнавані споруди, підкреслюють контрастність Дніпра і його мешканці. Воно дійсно ділове, таке прагматичне. Воно про роботу, про зайнятість, про цілеспрямованість, про, можливо, часто такі обмежені рамки кожного, ну, коли ти просто по своїй траєкторії рухаєшся і там в певних межах. От, ну, а якби колористика, і, ну, може, можливо, так, вона там, дехто говорить, що вона депресивна, але це мій вибір, якби моя естетика. На контрасті ці два персонажі, наче чехівські, товстий і тонкий. Один – збірний образ етнічної групи, а його протилежність – якийсь громадський активіст чи студент, науковець, а можливо навіть журналіст. У серії «Одеса» царюють спокій, легкість та приємний настрій. Художниця Оксана Свіжак спирається на знакові за сприйняттям морські символи. Там сонце, там якби тепло, там гаряче, там з такими якби своїми там якби символами, це там чайки, там якби з рибами, з рибаками, човни, да, там взагалі стоять, от якби зразу ж там якби з пляжем і ось це там якби все. За локацію вона обрала спуск до узбережжя. Оці старі сходи з кулями – одна з популярних візитівок міста. Почасти саме цей пляж друкують на сувенірній продукції. Він же і улюблена зона художників та фотографів. А сходи там зсередини минулого століття, як і сама Колискова. Тобто є певна часова єдність. Поза часом і головний герой. З одного боку він, як і багато хлопців до нього, носить тільняшку, дивиться на море і з мрією про мандри. А з іншого, пояснює авторка, в його зовнішності можна розгледіти давнього предка одеситів, що приплив із Греції. Те, що кожну серію виконує окремий художник, не просто так. Головний акцент якраз на тому, щоб мульти відрізнялися, мали свою графічну чи живописну стилістику. Це слугує меті проєкту – показати Україну вповні, наскільки вона різна. Одеса дуже відрізняється від Львова, там Київ відрізняється від Дніпра, але все це одна Україна, і це дуже добре, що ми такі різні, тут живемо на одній території, і от якимось таким чином ми хочемо показати цю якби іншу сторону нашого такої єдності. 5 серій колискової країни – це лише перший етап. Плани у авторів сміливі – зробити 25 мультфільмів за кількістю регіонів. Наразі майже готовим є колискова Закарпаття. Її прем'єру обіцяють влаштувати до Дня Святого Миколая.